І всім привіт, друзі, мене звати Кек. І сьогодні ми будемо виживати в деревні. У нас, от вона і вже і видно. І ми будемо виживати в Майнкрафті. Я вже пробую якось виживати, але воно щось мені не записалося. А жалко, що воно не записалось мені. Тому ми пробуємо другий раз. То я був в попередньому світі, ну а зараз ми будемо в цьому світі. Ну що ж, і що ж, чекаєте четверту частину? Там, де я буду спасати Гега. Мого друга Павла. Ну, надіюсь, ви чекаєте, а то вона буде. І вівці. Як уже нема алмазного меча, як в цій часті. Пам'ятаєте, як в цій часті? У мене був алмазний меч, коли я збігав. Правда, мене заподозрили, і мені кажуть, вони можуть сказати їй, Паеліна, якщо вони їй скажуть. А якщо вони скажуть тому жителю, типу, що заключений збіжав, вони ж мене замітили в останній момент. І вони ж точно позамітять, що в тій тюрмі нікого не було. Вони ж мене єлі-єлі не спалили. Добре, що я їм сказав, що він там сидить і зі скринею грається. Вони мені повірили і не йшли за ним. Це було зло, читайте, якби вони пішли, то вони зразу замітили, що там нікого нема. Це було жесть. Ладно, давайте зараз швидко за гарбузами сходимо. Стоп. Курочка, це ти? О, привіт! Бачу тебе другий раз! Ну що там, як вже по планах? Та нічого, зараз розвиваюся, от. Кстаті, друзі, поставте лайк. Я стараюсь для вас. Підпишіться на канал і поставте лайк. Бачите, навіть курочка хоче, щоб ви поставили лайк. Правда, курочка? Так. Поставте лайк на канал Кека. Інакше частини четвертої не буде. Так, друзі, а це правда. Поставте лайк. Давайте. Я чекаю. Поставили? Я бачу, що ви не поставили. Даю вам ще 5 секунд. Раз. Два. Три. Поставили? Точно? Я сьогодні зайду і перевірю. Точно сьогодні? Не обману. Добре, друзі, а на самому ділі ми сьогодні будемо розвиватися через то, сьогодні ми маємо розвиватися, щоб спасти Гега. Тому четверта частина не буде виходити, поки я в цьому світу, поки я не прокачаюсь. Я, коротше, історія. Я був, коли збіжав з того. Я був, біжав. Відбувався від зомбів всяких. І в мене майже зламався меч. Реально. І на останніх, коли я вже майже приходжу на полянку, мене зустрічає якийсь житель. Каже, а там деревня, каже. І каже, що туди не можна йти, бо це сверхкрута деревня, і туди можна йти тільки багатим людям. А я кажу, а що треба мати для багатої? А він каже, а треба мати щось таке круте. О, я йому сую той свій діамантовий меч, який майже зламаний. І каже, а чого майже зламаний? Я кажу, що розумієте, від мотрів відбивався. А він мені повірив, сказав, ну добре. І може йти. І отак я попав в цю деревню. І тут я зараз маю розвинутися добре. І отомстити тому жителю за Гека, який зараз сидить в тюрмі. Він мені навіть позвонити не може, бо того, що в нього телефон забрали. Він розумієте, яка тут кровожадна. А прикиньте, якщо він поїде сюди. Або вдруг він мене пов'яже разом з ним. Вдруг щось станеться не так. Мені полюбе треба якийсь незажити у чоломозний меч, як в мене був. Хоча я міг сразу таким іти. У мене була броня. І, кстати, броню я йому теж віддав. У мене вона теж була зламана через зомбі. А то я ще було лишній раз нічого. О, добрий день. Ви по якому поводу? А ви мама, а то тато курочки той маленький? Так. Добре, вона в мене друг. А це ви її друг, вона розказувала про вас. Добре, пока. Ну, пока. Так, бачите, я вже познайомився тут. Інтересно, як вона пішла. Тут.
Ну все, наш ліжок уже гарантован, правда, я не знаю, нам наше нам ліжко. Сюда. Значит, у нас уже есть 5 на 7. Я буду 6 выбить. Ладно, еще одну. Еще одну. С цього. Не с цього. С цього. Пока что вообще никак не выпадает. Уже сливаю. Не, ну это вообще шикарно. Ну плиз, плиз, плиз. Звук вообще выпадает. Может выпадает. Но я так и не изучил. Ё-моё, я за всю руку тебе обдер. О, а кінець-то. І ще воно так легко. Добре, давайте зайдемо в церкву. Угу. Чого інтересно, кстати, ми можемо тут пожити. Кстати, я хочу тут жити. Ну, блін, женічка. Ти житель? Ти житель. Я голем, кстати. Ми можемо його на м'ясо поробити. Сироголем, кузниця, топ. Підемо. Блін, який же я голодний. Тут є ліжко. Житель, вставай! Я тут поїм. Ти що, житель може лежати, а я ні. Ти що, совсем? Я просто подивіться на того жителя. Ні, ну який впертий ж. Ви підписались на канал вообще? Я тут для вас стараюсь. Друга хочу спасти свого. А ви лайк не поставили. І швидко підпишіться. І підпишіться на павлиний канал. А то він мій друг, якби. Підпишіться, йому буде приємно. Я попробую лишити ссылку в коментарях. Попробую. Я не обіцяю. Добуваємо книжки, вони нам будуть потрібні для зачаровування. І кажу зразу, після цього я піду в шахту і пораюсь в шахті. Так, я після цього ролика, після того як це, зайду знову на цей світ і ще пограю. І там в шахті подобуваю всяке, там кракти нічого не буду, тільки буду в шахті добувати. Ви розумієте? Так в мене є 8. Гарбузів, ладно, будемо гарбузами будуватись. А я шерстя. 3 шерсті. Голим, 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 де ти големчик? Я хочу тебе зарізати на залізо. Правильніше, бо дане на м'ясо. От і ти. Оп, оп, оп. Ладно. Так? Ну, добре. Це буде довго. Друзі, що ж в нього руками? Чого при кожному ударі вони якось міняються? Ось так він так робить. Так. А що ж ти? Його відьма заколдувала. Він не за нас. Будь ласка, спаси нас. Конечно, я спасу вас. Давай, швидше ламайся! Чого він такий ваш живучий? Ти його звільню заколдувала, кажу! Його руки так рухаються! Він тупий дуже, він не знає, де захищає! Ти його скоріше убивай! Добре, друг, добре. Селяни, я його пробую. Єсть! Я його вбив! Кінець-то. Я вже думав, що ніколи його не вб'ю. Скільки заліза? Ну, 4. Це небагато, но сойдет. Так, а зараз я хочу піти в кузницю. Надіюсь, тут хороший лут. А тут одна, кстати, кузниця, кажись. Ну, жалко. Мені кажуть, я в кузниці буду жити. Да. Ніфіка. Ти, я ж рукою де вже можу виходити нападати. Подивіться, який тут рес і броня, меч, квірка.
Я-моє, влетіла й на м'яч пахне. Потрібно дерево. Свині вас заріжу. Треба було спочатку в кузницю йти. Щоб там... Щоб там в кузниці був верстак. В кузниці був верстак, а мені верстак не потрібен. Мені потрібно просто дерево. Кузник це ді не було. Ага. Ось так. Оп. Давайте почекаємо, поки воно переплавиться. Так, друзі, в мене все приготувалось. І на кінець-то я їм смакоту. Ну, реально смачне. Я туди заб'ю. Вибач, вибач. От так. Кстати, да, здрасте. Криню я що зламав. Криминал. Так. От все, що мені зараз потрібно. Вибачте. Вибачте. Ось те, за крики. Ще одна кузниця. Та ви! Діду, я даю шахту вже, можу я знайти. Мене заліда хватає на повний сет броні. Ні, ну нахрена мені ще один комплект для... Я знаю для кого. Для Павла. Ще один сет. Дві кузниці, йо-моє. Це ж мощ вилика. Тут же кров вбивається просто. Мама, криміналь. Опа. Зайти неможливо, так? А, ні, можливо. Так, давайте швидко добудемо. Так, друзі, в общем, давайте вже на цьому будемо ролик закінчувати. Давайте все віднесемо в нашу хату, тому що в мене 10%. А на зарядку я сісти не можу, тому що зарядки поблизості в мене зараз нема. Жалко, знаю, но давайте зараз достроїмо швидку одну кімнатку. Ой. Не хотів турбувати. От прямо тут. Отак. Тут давайте витягаємо цей. Давайте отаку ж малу. Це буде склад. Побудуємо, давайте швидко склад тут. Швидко, компактненький, маленький. Малоблочний. Да, навіть боків не хватило. Є-моє. Ну що це за склад такий? Ні, ну боків, в принципі, хватило.
І тут зараз ми якраз поставимо кругляк. Все. Нет, не все. Ну, пока что, значит, будет так. А, нет, я задеру буду. Хи-хи-хи. Раз. Да, у меня же немає. Что я ему думаю про склад? Про ліжко треба. Ніч. А ліжка-то нема. Житель. Я цей. Забрав тебе ліжко. А ну тут яке. Біле, йоу, везде біле. Ладно. Буде, значить, біле. Спати будемо тут. Скриня буде в складі. Ложимося. Я тут ще потім з тої кузні донесу скриню. Давайте. Тут я как будто з броньою збільшуюсь. А ні, це мені вже кажеться. Так. А що нам зараз треба? Найти жовте ліжко. А найти жовте ліжко і забрати ту скриню. Скриня сюди. А то всі мої, блін, рефи були. Треба буде переложити. Ні, ну як я так? От. Ти моя кірка. У мене два мечаший. Чи дві кірки не дали? Раз вже так. Скупаю один блок, він мені пригодиться зараз. Щоб склад добудувати. Це не моя кузня. Моя кузня тут друга. Так. І ложимо. Хіба відсотків, я навіть не знаю. Зароблюємо дирку і складаємо сюди, давайте, всі реси. Так. Все. Давайте вже виходити. Ну, добре, друзі, мене за такий кек і всім пока-пока. Зараз скоро я піду на зарядку. І як я перезаражуся, я сходжу в шахту. В шахті я подобуваю всякі руди. Так і там, як знайду алмазики, може, алмазики побудую. Ну, і всяке там таке. Тому давайте вже виходити. Ну, добре, друзі, мене за такий кек і всім пока-пока.